Авторів у книги «14 друзів хунти» – 14. Кажуть, працювати в такому складі було нелегко. Однак читача повинна зацікавити різноманітність, душевність і правдивість історій. Адже авторами виступили звичайні волонтери, переселенці, ветерани АТО. В нашій сім'ї служила в армії мама, вона медицинська сестра 93-ї бригади. И рассказ описывает один день медицинской сестры. Здесь, вот, в Черкасском, происходящее. Просто один день. Люди приходят, люди уходят. И каждый приходит со своей историей. Вот об этом рассказ. Наверное, уникальность книги в том, что авторы, до того, как они попали в сборник, они многие совсем не общались друг с другом. И получается, каждый из них в войне побывал в разных местах. Вот это для тех, кто желает разобраться в ситуации, посмотреть на происходящее с 14 разных точек зрения. Моя история, это, во-первых, эта история на украинском языке написана, для меня это первый опыт. Вот, она написана о адаптации, скажем так, человека, вернувшегося из там армии, в частности, да, то есть в обратную мирную жизнь. Ну, тут есть большой плюс. 14 авторов – это реально 14 разных стилей. Вот. И как минимум 1-2 рассказа понравится, ну, поголовно там, любому человеку. Близько сотні дніпряни з нетерпінням чекали своєї черги за автографами. Підписати тільки на придбані примірники. Подібні видання для них – це такі собі нові історичні посібники. Я думаю, це наша історія. И для наших детей это след, который останется, он должен оставаться на наших полках. И как для наших родителей когда-то была настольная книга, у кого-то Библия, у кого-то «Капитал» Ленина, для наших детей история будет складываться из таких книг о Майдане, о войне на Донбассе. Вы знаете, они лишили нас родины. Я не могу поехать к родителям на могилы. Это очень больно. И очень горько. Я надеюсь, когда-нибудь вернуться в свой родной Донецк. Ну, цікаво, що пишуть люди, які пройшли війну, пишуть про своє бачення, про те, як бути на війні, про те, як бути мати себе після війни. Це ж розумієте, зовсім різне. Тобто на війні все просто, там біле, чорне. Після війни набагато складніше вижити в світі, особливо тим, хто, ну, скажімо так, ми йшли на війну, тягнули за собою свої проблеми, які були до війни. Потім війна наклала своє, і люди повертаються сюди, і дуже багато не знають, що робити. Кирило Бережний, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.